Олена – майстриня зміни, замішує тісто на 80 хлібин. Жінка на підприємстві працює 13 років. Розповідає, раніше потужності були значно більші. Було багато, якраз нову завезли, всю техніку, вони всю повивозили. Працювати було, мабуть? Так. Да. Об'єми були дуже великі. Останню зміну от була, і вже уїжджала додому, вже заходили руські в снігурі. Останні зміни – це 19-го? Да, я їхала додому, вони вже по полю їхали на танках. Пекар Віталій всю окупацію провів у Снігурівській громаді. Коли російські війська вже займали хлібзавод, говорить, приїхали сюди із дружиною, аби забрати документацію підприємства. Дехто їх потім встановить ці документи. Я знаю, як воно буде важко це все заново відновляти. На поступку там теж договарювалися, на посту стояли, теж при в'їзді без Афанасівки, то при в'їзді постояв. Теж там треба було говорити, що ми їдемо. З документами перевіряли кожного. Хоч їх мотоцикла все одно. Кожного перевіряли. І що, за це забрали документи, потім ще приїхали, забрали. То комп'ютер спіли забрати, принтери. Да. Сказала жінка, що це документи хлібзаводу. Хлібзавод все одно запрацює. Сумнівів у тому, що хлібзавод відновить роботу, не було, говорить пекарка Валентина. Жінка розповідає, почали з прибирання, яке тривало місяць. Тому вже отчасти швидко бігом, чесно. Аби запуститися, тому що хліб є хліб. Всі люди довольні це робили. Ну от був булочний цех, да? Була машинка скатична, тісто я скатував спеціально. Це намного легше, тому що зараз ви качалкою качаєте тісто. А качалки, извините, мене от такі. Крім обладнання з цехів, окупанти вивезли 6 машин, розповідає директорка підприємства Надія Паламарчук. Ось це все, що залишилося. Від нашого автопарку. Ось такі малюнки дуже гарні. Ми обслуговували Березніговацький район і Снігурівський, ну, Баштанський на зараз. Тобто по селам, місто, тут ми працювали. Перші дні, коли вони зайшли і роздавали біля адміністрації гуманітарку, там вже стояло моє авто. За 2 роки до початку повномасштабної війни обладнання в цехах обновили повністю, говорить Надія Паламарчук. Після деокупації не знайшли нічого, навіть розетки, вимикачі та дроти вирвали. Неможливо підрахувати збитки. Неможливо, тому що вивезли не тільки обладнання з самого цеху, з одного, з іншого. Вивезено оргтехніка. Все, що в нас було, то деякі ноутбуки, деякі принтера, ну все. Навіть пакети, фасовочні пакети, в нас було більше 100 000 самих пакетів, їх теж немає. Тобто ми зайшли голі стіни. З нового у нас тільки пічка, а те все ми брали БУ, бувше вживане. З нового тільки пічка. Для того, щоб почати роботу знову, знадобилось 4 місяці, розповідає директорка. Втім, каже, не вірила, що вдасться відновитись. Жодної допомоги від держави або донорів досі не отримували. Обсяги на даний час дуже маленькі, а вкладати потрібно кожен місяць. І ціни ростуть кожен місяць. І якщо порівнювати ціни до війни і ціни після, ну, на цей період, то в рази все підвищилось. Нині обсяги продукції – до 1000 хлібобулочних виробів на день, що в 4 рази менше, ніж до окупації. Втім, в планах відновити всі потужності та навіть збільшити об'єми виробництва, розповіла Надія Паламарчук. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.